Вітаю, ви продовжуєте свій день з телеканалом «Відкрите». Як завжди, у ці порі блок новин. Для вас працює Марія Требушенко. І про актуальне протягом понеділка – далі у випуску. 78-ма річниця визволення Дніпра від нацистських загарбників. 25 жовтня дніпряни та мешканці області згадують події 1943 року. На Дніпропетровщині відкрили перший в Україні навчальний центр агентства з розшуку та менеджменту активів і розпочали підготовку фахівців для нього. На Дніпропетровщині озимими зерновими вже засіяли майже 500 тисяч гектарів. Не спалювати чи компостувати? Як створити справжнє садове золото? І про це та інше більш детально. 78-ма річниця визволення Дніпра від нацистських загарбників. 25 жовтня дніпряни та мешканці області згадують події 1943 року. Тоді радянські війська форсували річку Дніпро, визволяючи місто від ворога. Та битва стала однією з наймасштабніших і найкривавіших за всю історію Другої світової війни. До місця тодішньої переправи на набережній Заводській, де нині пам'ятник воїнам 152-ї стрілецької дивізії, несуть квіти ветерани, представники влади, небайдужі дніпряни. Зі свідком тих страшних часів поспілкувалася наша Галина Ізмайлова. Коли форсували Дніпро, Івану Новікову було 13. Чоловік говорить, пам'ятає, як визволяли тодішній Дніпропетровськ. Після цього почали звільняти від загарбників і інші поселення регіону. У 43-му чоловік мешкав у Нікопольському районі і допомагав партизанам. Його тоді ще зовсім юного поранило під час бомбардування літаками. Відтоді він без руки та з уламками міни у легенях. Старші партизани, вже взрослі, мой сосед руководил это дело, и нас такого возраста заставлял. Соберет и говорит, под тот мост подкладывает ящики. Но мы-то не знаем, что за ящики. Ваша задача – это ящики в колодцы побросать. Ну, колодцы питьевой воды. Понимаете, это? А там были со взрывчатками. Івану Івановичу Новікову зараз 91. Після війни закінчив виш, працював інженером літальних апаратів на Південмаші. Викладав, створив сім'ю, де народилися двоє дітей. Чоловік каже, щороку приходить до монументу 152-ї стрілецької дивізії, яка форсувала річку Дніпро. Бо певен, про ті події забувати не можна. Нині ж на Дніпропетровщині не залишилося жодного учасника битви за Дніпро. У нас на учеті було 15 чоловік, учасників форсування Дніпра. Останній з них був председателем цієї організації Пеня, полковник Пеня. Він ушел з життя, к сожалению. Но пам'ять ми не можемо забути, тому що вот здесь пам'ятник і всі остальные пам'ятники – это пам'ятники людям, які дали нам з вами життя. Деякі сучасні українські історики називають 25 жовтня 1943 року не днем визволення від загарбників, а днем їх вигнання. Бо з приходом Червоної армії у Дніпропетровськ для його мешканців почалася хвиля репресій. Та й ціна перемоги шокує. Першими ж пішли так звані чорносвитники. І їх понабирали з прилеглих районів лівого берега Дніпра, там Новомосковський район, Синельниківський, ну, по-сучасному, так, якщо говорити. І їх першими кидали. І такий письменник Віктор Астаф'єв, відомий російський письменник, фронтовик, він згадував, він сам, по-моєму, був якраз учасник битви за Дніпро, він згадував, що переправлялися такі от чорносвитники. На чому, що називається, що вхопили? Якісь там деревину зрубали, або якийсь плотик, або якийсь човник. Звичайно, що значна частина просто до правого берега не допливала. За підрахунками істориків, у битві за Дніпро полягли сотні тисяч бійців. Німці втратили за 2 місяці, ну це не тільки Дніпропетров, звісно, 90 тисяч вбитими і десь 300 тисяч пораненими. Червона армія втратила 500 тисяч вбитими і 1 700 000 пораненими. Нині у Дніпрі понад 300 братських та майже 150 персональних могил, де поховані понад 5 тисяч воїнів, що віддали життя у боях за Дніпропетровськ. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».
У 78-му річницю звільнення Дніпра відроджується історія. На околиці міста у районі вулиці Широку археологи віднайшли останки воїна та артефакти часів Другої світової. Ділянка розкопок – частина колишнього Ломівського плацдарму. Саме тут у серпні-вересні 1941-го солдати з різних куточків України, зокрема Дніпропетровщини, змогли зупинити наступ окупантів. Бої на Ломівці точилися протягом місяця. За цей час тут поліг не один воїн. Територію Ломівського плацдарму пошуковці почали досліджувати у 2015-му. Розповідають, протягом 5 років піднімали архіви, опитували місцевих. Останній рік вийшли на практичний рівень. Шляхом розкопок шукають безвісти зниклих воїнів Другої світової. Ми припускаємо, що більшість загинувших тут, на лівобережжі Дніпра, в 41-му році є і добровольці, і тих, кого призвали з території України, і особливо це з території Дніпропетровщини. Тут на території вже це вже третій воїн, якого ми підняли в радіусі 300 метрів, і роботи будуть продовжуватися. Рештки перших двох воїнів археологи знайшли ще в липні, третього – у жовтні. Загинув боєць у вересні 1941-го. Ідентифікаторів, які б вказували на стать чи вік, поки немає. Але відомо – це червоноармієць. Дослідники показують, при солдатові була особиста зброя, сталевий шолом та патрони. Знайшли німецькі та італійські артефакти. І в окопі, і вокруг окопа було дуже велике множество гільз, винтовки Маузер. Це присутствие німецької армії тут на цих позиціях. Також от були знайдені гільзи від винтовки Каркана, це італійські патрони. Значить, тут і італійські були окупаційні частини. На ділянку дослідники вийшли завдяки розповідям місцевих жителів, які на власні очі бачили війну. Саме вони вказали, де найімовірніше могли б бути захоронення воїнів. Цю лінію оборони використовували тричі. Спочатку радянські війська, потім окупанти. Далі знову наші. В роки Другої світової на самому початку ми змогли трохи призупинити цей тріумфальний наступ окупантів. І в 43-му році, коли йшла оборона, тут також вже коли визволялося місто, тут були також масштабні бої. Ці дослідження необхідні, оскільки кожен воїн має знайти свій спокій, має бути похований з почестями. Ломівський плацдарм – величезна територія, що простягається на лівобережжі Дніпра від Кам'янки до Самарського. Це більш ніж сотня локацій з останками воїнів. Протягом останніх років на цих територіях дослідникам вдалося віднайти 40 захисників. І це, зазначає мер Дніпра, лише початок. До тих пор, поки останній солдат не обрів свій покій, то, звісно, війна продовжується. К 80-летию освобождения Днепропетровска от нацистской оккупации мы максимально возможные проведем работы и создадим на территории НД-района еще один мемориал, мемориальное кладбище, где все останки наших защитников обретут уже вечный покой и вечную славу. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Збирати чи спалювати – ось в чому питання. Тема опалого листя щорічно викликає багато дискусій. Одні вважають, що воно псує вигляд газонів, викликає захворювання у рослин та вимагає прибирання. Інші переконані, що листя – це природне добриво, від якого лише користь. Тож, чия правда та що кажуть експерти, наша Дар'я Пшенична з'ясовувала. Що осені з початком листопада перед володарями садів постає традиційне питання – що робити з опалим листям? Збирати чи ні? Виносити за межі ділянки або складати в компостну яму? Закладати у грядки, закопувати подалі від городу або ж спалювати? Проте такі питання не хвилюють В'ячеслава. Для себе вирішив однозначно – листя не чіпати. Ось моя ділянка, ось дерева. Ось листя опадає, ось воно лежить на землі. Я ніколи за 15 років, як я живу в піщанці, його не прибирав і не планую прибирати. Навесні воно зникає і під ним прекрасно появляються нові рослини. Ніякої шкоди цим рослинам і ніякого, головне, зайвого труда. Міфом про те, що листя шкодить рослинам та ґрунту, В'ячеслав не вірить. Навпаки, переконаний, лишивши його, родючість тільки покращиться. У доказ зняв відеоролик, на який витратив цілий рік.
Ось ця моя діяльність і надихнула мене на те, щоб зняти відео, щоб показати наочно людям, що відбувається з листями. Я, до речі, раніше проводив такі експерименти. Я знімав фото і показував стан листя до і після. От пані Олена не згодна з позицією В'ячеслава. Вдома має цілу клумбу троян. Переконана, неприбране листя тільки зашкодить квітам. Лучше їх убирати. Якби в тому році я зробила ошибку, я ставила листя. Не убрала. У мене в цьому році всі рози боліли дуже сильно. Тобто на кожне, до сих пор навіть видно, що вони ще повністю не вийшли. Тому вирішила, що краще кожен рік убрати на осінь, ніж оставляти все-таки їх. А ось що з цього приводу кажуть експерти. З листям опадають ті ж самі речовини поживні, які в них і містяться. Якщо повернутися до того, що краще робити, то взагалі-то це, якщо це домогосподарство, то краще всього це компостувати і потім використовувати знов-таки в себе для свого саду-городу. Якщо це місце відпочинку мешканців, то в парках та скверах варто прибирати тільки там центральні якісь проходи, де люди постійно ходять, а там десь під деревами, на траві їх варто залишати. Дніпрянам, які збираються наводити лад на своїх ділянках, екологи радять закопувати листя або ж облаштувати у дворі компостер. Таким чином можна не тільки зберегти природу, а й удобрити рослини. Якщо ж ви вирішили позбутися листя і підпалити його, то розраховуйте на штраф. Від 3 до 6 тисяч гривень. Однак дим від згорілого листя шкодить і людям, і довкіллю. Відтак багаття випалює верхній шар ґрунту і знищує в ньому мікроорганізми. Після цього на місці таких вогнищ ще довго нічого не ростиме. По спалюванню стерні, лугів, пасовищ, ділянок без дозволу органів державного нагляду контролю в галузі охорони навколишнього середовища на громадян від 180 до 360 неподатковано мінімум. Це 3060 до 6120 гривень. Та на юросіб посадових від 15300 гривень до 21420 гривень. У світі по-різному використовують опале листя. Зокрема, у Німеччині за допомогою нього опалюють квартири. Називають цей процес біомейлер або компостне опалення. Це система отримання тепла із спеціальної компостної купи, температура у якій може досягати 60 градусів. А в Америці опале листя збирають тільки раз на рік. Його не палять, а прибирають газонокосарками або ручним повітродувом. Потім складають у спеціальний пакет і везуть на звалище. Дар'я Пшниша, Роман Івашинов, Сергій Макаров та Василь Самовар. Open News, телеканал відкритий. Майже 15 тисяч нових недужих на ковід діагностували за добу в Україні. Ушпиталили практично 4 тисячі людей. 95% госпіталізованих не вакциновані. Через стрімкі темпи поширення коронавірусної інфекції у списку антилідерів за кількістю недужих столиці Вінницька, Волинська та Дніпропетровська області. У нашому регіоні виявили 1065 інфікованих. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Вже традиційно найбільше заражених у Дніпрі – понад 300 недужих. Несприятлива ситуація також у Павлограді, Кривому Розі, Нікополі. Якщо взяти якби тижневу захворюваність по коронавірусній хворобі, то ми бачимо, що якщо минулі тижні у нас приріст тижневий був 6964 нових випадки, то тиждень цей, що ми звітуємо, є приріст захворюваності тижневий 10513 випадків коронавірусу. Ми бачимо, що навіть не в тисячі якби за тиждень приріст захворюваності, а доволі якби суттєво і більше 4000. В Україні пункти вакцинації з лікарень поступово приберуть. Про це заявив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Це обмежить контакт здорових людей з інфікованими пацієнтами. Адже щеплення мають робити в комфортних та зручних умовах, пояснив міністр охорони здоров'я. Він також наголосив, в Україні мають вакцинуватися до 70% населення. Тільки тоді можна буде зняти карантинні обмеження. Одночасно людям з імунодефіцитом радитимуть бустерне щеплення, повідомив головний санлікар Ігор Кузін. Рішення ухвалили на засіданні національної Т-групи експертів. Офіційне рішення буде вже цього тижня і тоді з'явиться відповідний наказ МОЗ. Поки що третю дозу рекомендуватимуть українцям, які пережили трансплантацію і постійно приймають препарати.
З 8 листопада почнуть відстороняти від роботи працівників, які уникають обов'язкової ковід-вакцинації. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Відповідальні за її виконання – керівники державних органів, керівники підприємств і організацій. Зараз у переліку професій – педагоги, співробітники центральних органів виконавчої влади, міністерств, їх структурних підрозділів, обласних, районних та міських адміністрацій. Минулого тижня до списку додали соцпрацівників та листонош. Зазначається, що постанова не стосуватиметься тих українців, які мають абсолютні протипоказання для щеплення і мають відповідний медвисновок. Строк відсторонення – до усунення причин, які його зумовили. Вакциновані працівники – не гарантія успішності підприємницької діяльності. Про це у прес-центрі відкритого розказали представники малого та середнього бізнесу. Обмеження червоної зони, кажуть, позначилося не тільки на гаманці, а й на психологічному стані людей. Деякі заклади закриваються через брак клієнтів, зокрема готелі, а підприємці змушені змінювати свою діяльність. Щодо магазинів, кількість покупців відчутно зменшилась, а от вартість за оренду приміщень не похитнулася. На сегодняшний момент наша сфера, она практически перестала чувствовать на себе такое понятие, как сезонность. У нас его просто нет. Если раньше мы четко говорили о том, что есть понимание спад сезона, потом всплеск сезона, сейчас мы этого даже не наблюдаем. Мы очень четко чувствуем, что у людей стало гораздо меньше денег. И наша сфера, она очень... это лакмусовая бумажка. Мы посчитали в субботу... В магазин, который достаточно немаленький, вошло всего лишь 9 человек. Соответственно, аренда, но она никак не окупится за тот период времени, пока люди будут проходить полную вакцинацию. Адвокати кажуть, обмеження підприємницької діяльності незаконне, а експерти з питань сприяння розвитку малого підприємництва наполягають. Уряд має компенсувати збитки. В соответствии с действующим законодательством Украины, никто не имеет права просто так, на основании какого-то постановления, ограничивать наше право предпринимательской деятельности. Если, конечно же, не введен какой-то особый режим государства. Он не введен, повторюсь. Поэтому постановление Кабинета министров, оно, в принципе, незаконно. Мы будем делать все возможное для того, чтобы были введены как можно быстрее компенсационные меры, чтобы эти компенсационные меры начинали действовать не с того момента, когда они будут приняты, а по крайней мере с момента включения региона в красную зону. Вот. И чтобы максимально при этом учитывались интересы малого бизнеса. 34 тисячі гривень за поїздку без сертифікату. Уряд ухвалив нові правила міжрегіональних перевезень. Відтак, якщо пасажир міжобласного рейсу прямує без документу про щеплення або негативного ПЛР-тесту, відповідальність несе він сам. Правила стосуються як регулярних, так і нерегулярних перевезень міжобласного та міжнародного сполучень. Нововведення не поширюється на легковики, у яких не більше 5 пасажирів без врахування дітей до 14 років. Тоді як під час залізничних та авіаперевезень відповідальність за наявність документів про вакцинацію несе перевізник. На Дніпропетровщині відкрили перший в Україні навчальний центр агентства з розшуку та менеджменту активів і розпочали підготовку фахівців для нього. Вони займатимуться управлінням майном, арештованим при розслідуванні корупційних та інших злочинів. Центр працюватиме у профільному вищі університеті митної справи та фінансів. Про його роботу в наступному сюжеті. В університеті митної справи та фінансів з'явився ще один освітній профіль. У закладі відкрили центр підготовки фахівців АРМА. Студентів вчитимуть, як управляти майном, арештованим при розслідуванні корупційних злочинів. У нас в університеті готуються за декількома спеціальностями фахівці. Зокрема, це фахівці-юристи, фахівці-економісти, майбутні менеджери, фахівці з публічного управління. Спеціалізацію обирають на четвертому курсі. Ми раді, що тепер, окрім фундаментальної підготовки, ми матимемо можливість надавати нашим студентам практичну підготовку, яку забезпечуватимуть, зокрема, практики в рамках нашого центру професійної освіти АРМА.
У Дніпрі працює Південно-Східне міжрегіональне управління АРМА. Його діяльність охоплює територію Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Ще в 2020 році був підписаний меморандум саме між керівництвом АРМА та керівництвом цього вищого навчального закладу для того, щоб саме готувати фахівців. Агенція створена всьому в 2016 році, і на даний час фахівців цього напрямку жодного навчального закладу не готую. Тобто на даний час це перший навчальний заклад, який в змозі буде готувати фахівців саме з цього напрямку. Центр АРМА створили в одній з аудиторій університету. Приміщення стилізували відповідно до профілю. Студенти зацікавилися новою спеціальністю. Сьогодні було дуже цікаво. Цікаво, що відкрили у нас в університеті такий центр. І на самом деле було б дуже цікаво і познавательно для себе узнати подробніше об этом центрі, чим він може займатися, що він взагалі, чому він може навчити. Дуже круто, що наш університет започаткував таку спеціальність, такий центр відкрив. І я думаю, що в майбутньому, можливо, на магістратуру. Я би пішла навчатися на цю спеціальність. Національне агентство з питань виявлення, розшуку та управління активами – центральний орган виконавчої влади, створений в Україні у 2016 році. Марія Требошенко, Володимир Туркулець, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Вперше за 15 років у Підгородному ремонтують вулицю Шосейну. На місці укладають вирівнюючий шар асфальту. Згодом укладуть ще один фінальний шар. Дорожникам допомагає спецтехніка. Місцеві мешканці кажуть, вже й не пригадують, коли по Шосейні можна було нормально пройти. На бездоріжжі весь час скаржилися й водії. Тепер люди радіють, що одна з головних вулиць міста буде відремонтована. Окрім 2,5 кілометрів нової дороги, оновлять і зливову каналізацію. Потім дорожники встановлять знаки, облаштують з'їзди та нанесуть розмітку. Звісно, довольний. І ходити удобно, їздити удобно. Страшні вибоїни, колдобини особливо там були на повороті. Зараз, звісно, не зрівняти. Давно не робили, так. Зараз і переходи вони роблять, ну так, як в Європі. Вулиця Шосейна років 15, мабуть, не ремонтувалася. Тут було досить сильно зруйноване дорожнє покриття, тут була забита ливнева каналізація. Слава Богу, все це зараз відновлюється. Да, мешканці будуть задоволені. І задоволені будуть ті люди, які проїжджають через місто по трасі М-04, вона теж ремонтується в нас. Це одна з центральних вулиць, по якій і до школи діти йдуть по тротуарам, і місцеве населення їде, і транзитний транспорт теж досить активно тут їздить. На Дніпропетровщині будуються і відновлюються магістральні автошляхи та дороги місцевого значення. Наразі на Шосейній вкладається верхній вирівнюючий шар асфальту, ремонтується зливна каналізація. На Дніпропетровщині озимими зерновими вже засіяли майже 500 тисяч гектарів. Про це повідомили в обласному управлінні агропромислового розвитку. Зокрема, в області завершили сіяти ріпак. Цією культурою зайняли майже 100 тисяч гектарів. Озимою пшениці посіяли вже понад 425 тисяч гектарів. Це 80% від плану. Ще сіють жито та ячмінь. Загалом під озимі культури на Дніпропетровщині запланували 743 тисячі гектарів. Спортивні майданчики «Просто небо» можуть з'явитися поблизу територіальних центрів соціального обслуговування Дніпра. Станеться це, якщо в бюджеті участі переможе проєкт «Тренажер для бабусі». А поки триває голосування, про відвідувачів піклуються у стінах центрів. Співи, масаж та оздоровчі процедури сучасним пенсіонерам ніколи нудьгувати. Анастасія Вільхова, докладніше. Четвертий рік поспіль Галина Миколаївна відвідує Центр соціального обслуговування у Дніпрі. За цей час пенсіонерка читала вірші, займалася фізкультурою, співала. Тепер опановує рукоділля. Я добре пам'ятаю такі слова, коли говорили, якщо у пенсіонера є увлечення, у нього кожен день праздник. От це я відчуваю. От прямо по-настоящему. Терцентри міста наразі обслуговують 10 тисяч дніпрян. Це переважно літні люди або ті, що потребують особливого догляду. Для них – прокат візочків та палець. У центрі працюють три відділення – надання допомоги вдома, організації надання натуральної та грошової допомоги та денного перебування. Послугу денного догляду і та послугу соціальної адаптації. Послуга денного догляду розрахована на 21
робочий день, де наші підопічні отримують повний комплекс послуг. Це послуги і масажиста, і психолога, і лікувальної фізкультури. У терцентрі відвідувачі можуть отримати безкоштовний одяг. Його приносять сюди небайдужі. Це у нас є такі, бачите, речі теплі, і пальта, і плащі, і светри, і сапоги. То може прийти люба людина з нашого терцентру і собі підібрати. Це зараз у нас зимовий одяг, літом літній. У нас тут жінки люблять прийти, примірять на себе щось новеньку річ. Зробити свій внесок на користь літніх людей вирішила і Світлана Вишнякова. Дніпрянка подала проєкт до бюджету участі про створення відкритих спортивних майданчиків при 8 закладах соцзахисту. Це проєкт, який мене надихнули бабусі, з якими я гуляла разом зі своєю дитиною, вони зі своїми онуками. І вони сказали, що вони також хочуть, щоб був створений майданчик, на якому буде розміщено тренажери, де вони зможуть проводити свій вільний час, займатися спортом для підтримки здорового способу життя. Цьогоріч до бюджету участі впровадили окрему категорію – медико-соціальні проєкти. До неї відібрали 19 проєктів на 15 мільйонів гривень. Голосування за них триває до 2 листопада. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. У Дніпрі через пил аварійних дерев на день перекриють проспект Пушкіна. У районі будинку номер 21 по вулиці Філософській. Перекриття заплановане на 30 жовтня, тож враховуйте це, прокладаючи маршрут. На ділянці проведення робіт встановлять тимчасові знаки і огорожі, а також забезпечать безпечний прохід пішоходів. Ще більше інформації на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте в соцмережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим та нехай щастить!